На телеканалі ТВ4 в рамках програми «Бейбі-бум» завершився фотоконкурс для майбутніх мам. Впродовж 2 місяців вагітні надсилали фотографії. Усі вони позитивні, яскраві та теплі. Дуже зацікавило в цей конкурс і згадали, що в нас є фотографії, коли ми розмальовували животик. Намалювали сонечко, малював старший син і чоловік, і я. Так ми втрьох малювали картинку і вирішили поділитися цією такою приємною, ну, красивою картинкою з телеглядачами ТВ4. У кожній програмі «Бейбі-бум» та на сайті телеканалу ТВ4 глядачі активно голосували. Найбільшу кількість глядацьких симпатій, майже 200 голосів, отримала Лідія Кульчицька. Сьогодні вже в статусі молодої матусі переможниця завітала до телекомпанії ТВ4 для нагородження. Коли подавала фотографії, я була на 35-му тижні вагітності. Оскільки я вагітна, і тут така передача в Тернополі «Бейбі-бум». Мені було дуже цікаво, я не пропускала і тому вирішила вислати свої фотографії для того, щоб взяти участь у конкурсі, оскільки були в мене гарні фотографії, які не стидно показати Тернополю. Подивилася, вислала і рада. Усі учасниці фотоконкурсу отримали подарунки – 50% знижку на виготовлення фотокниги. Це нова послуга на ринку фотографії, так як все змінюється, зараз є ера цифрової фотографії, ми пропонуємо новий продукт, книга проростає в фотокнигу, тобто ви своїми руками створюєте цілком новий продукт від початку, ви фотографуєте, ви міркуєте про дизайн, ви в колі сім'ї, в колі родини разом створюєте за допомогою гарної такої безкоштовної програми цей дизайн книжечки, верстаєте і цілком автоматично відправляєте в нашу майстерню для виготовлення книги. Потім ця книжка буде незабутнім, скажімо, вашим атрибутом вашої родини на довгі роки, тому що це буде продукт вашої творчості, сімейної, спільних зусиль. Переможниця фотоконкурсу Лідія Кульчицька отримала сертифікат на безкоштовне виготовлення фотокниги преміум-класу та безкоштовну фотосесію для малюка від професійного фотографа Михайла Урбанського. Дитяча фотозйомка є одною з найскладніших фотозйомок. І якщо я себе опозиціоную як професійний фотограф, то мені було б грішно побоятися такої справи і не взятися, не закатати рукава і попробувати довести людям ще лишній раз, що я щось можу. Оскільки дитяча фотографія ще є і безпосередньою, тобто вона ніколи не обманює, тому що дитина грає саму себе завжди така, яка вона є в даний момент. Програма «Бейбі-бум» продовжується у новому сезоні, нові випуски про те, як доглядати за немовлятами і нові фотоконкурси.